Manchester, England, which has become more a coliseum of chaos. The future of the United... Ньюкасл подача, Лукаку прийшов допомагати своїм, і саме він змінює. Тут момент і удар, м'яч Сіці забиває. Легко прибирає Кеннеді. І подача, Погба саме. Удару немає, але потім м'яч підхоплено і є удар. Це другий м'яч, 10 хвилин не минає. На його передачі відборовся Діаме. Не втримав Ешлі Янг у його команди. Тут вже наставники просто в різних диспозиціях. Що потрібно в АПЛ удари! Дехе! Дуже талановитий. Достатньо у нього фактури. Ідеї, схема. Ось тут удар, Дубравка прекрасно брає право. Лукаку, подача, прекрасний момент і неймовірний шанс, який не реалізовує Решфорд. Всі думають, навіщо він щільно отримає. І ще буде удар, Поль Погба б'є рикошет. Якщо б стільки радіють, хоча подивіться на цих хлопців. Нячко поруч з Пересом схожий. Ривок і простріл надто сильно. Пас низом не зупиняє ні Марціаля, ні у цю війну з Мурі. І багато чого зробити. Але якось не. Мактоміней перед ним, Муту прострілює. Тут по ігрових якостях, чи як людина символ конфлікту. Зараз вибито, але м'яч трафтового майданчику і шанс на третій. Передача під удар. Джон Джо Шелві, рикошет, і йому ж під удар дають, накриває Дубравка. Постріл, Дубравка. Йосип Перес, що ж... І подача Янга. Бог Юнайтед. Поль Погба, удар, рикошет, біжить Дубравка. Ні, не зміг забрати м'яч. Кутовий, з англійськими грошима. Знову в центрі уваги. І зараз в другому таймі це переважна робота без м'яча. Найневдячніше, що може бути в футболі. Робить паузу. І Річі подає. Але дуже. Річі з усього. Так, ось ми бачимо. Десятий номер поле залише. Виходить плине в цій стінці. Удар, Дубравка не може нічого вдіяти, Хуан Мата. Мати в чемпіонаті. Марціаль йде саме, віде на шоу, але... І що під удар, Пелайні б'є, Дубравка відбиває. Біжить. Погба і удар, забиває Марціаль. Погба, прекрасний пас, Погба назад і Річі. Погба for Manchester United. Young with the cross, and it goes down! Alexis! That's his Manchester United moment!